Попри всю зраду в Україні, на Росії таки добряче підгоряє. Минулого тижня Медведєв, той, що був президентом Росії, випустив статтю про Україну. Це вже якась традиція, чесне слово. У липні Путін зробив опис про один народ на 40 тисяч знаків, а це на секундочку 13 сторінок, а 4-го формату 12-м шрифтом. А тепер от Медведєв взявся за справу. Мене звати Альона Романюк, і я досліджую те, що відбувається по той бік інфи. Тому заварюйте чай, каву, підписуйтеся на цей канал, бо сьогодні ми будемо говорити про те, як Путін запускає проєкт «Антиросія» і яким чином Росія поширює свої наративи. Одинадцятого жовтня заступник голови Ради безпеки РФ Дмитрій Медведєв написав статтю про те, що Зеленський – це вивернута на виворіт людина і домовлятися з таким ніхто не буде. Хоч щось тішить, посередині ми точно не зійдемося. Та стаття – приклад ставлення до українців. Наприклад, Медведєв назвав український закон про корінні народи ублюдочним. Хоча аналогічний закон є в Росії. А Кримську платформу він назвав дебільною. Ну, звісно, представники 46 країн у Києві обговорюють агресію Росії. Ну, хіба могла країна-агресор якось по-іншому це назвати? І взагалі, ні дураков сражаться за Україну. І ото тако не плюнь межі очі. А ще натякнув, що чекатимуть переговорів із новим проросійським керівництвом. Ну-ну. Схоже, вже почалася передвиборча кампанія. І, на жаль, проросійські сили не сплять. В той час, як у нас немає, та й не буде, якщо чесно, порозуміння між владою та опозицією, Росія використовує момент. Дивимося, що відбувається на фоні. В цей день, коли виходить стаття, Зеленський, Меркель та Макрон обговорюють підготовку саміту Нормандської четвірки. До Росії приїжджає заступниця держсекретаря США Вікторія Нуланд. А наступного дня відбувається 23-й саміт Європейського Союзу та України. Це такий собі сигнал, що Росія не буде говорити з Україною, а буде говорити тільки із сюзереном, із Штатами. Стаття Медведєва сповнена хамства, оціночних суджень і стандартних пропагандистських наративів Росії. Так, Росія уже давно нічого не придумує, а постійно повторює одні і ті ж самі наративи. Давайте трішки зупинимося на тому, що ж це таке наратив. Це не те саме, що фейк-побрехенька або неправда. Наратив – це сукупність повідомлень, в яких і правда, і неправда, і маніпуляції, які спрямовані на те, щоб створити у аудиторії хибне сприйняття чогось. Ну, наприклад, один із найпоширеніших наративів щодо України – це те, що Україна – це недодержава. К сожалению, прав Путін, говоря о том, що Україна – недогосударство. Україна – недогосударство. Почему сьогоднішні жителі України, їх режим, туди-сюди бігають вони? Це комплекс території, яка ніколи не була самостоятельним государством. Ніколи. Кремль повністю контролює телеканали «Росія-1», «Первий» і «НТВ». Саме через ток-шоу та випуски новин на цих телеканалах і поширюють набір меседжів, які потім транслюють інші медіа, в тому числі проросійські сміттярки в Україні, боти у коментарях і представники ОПЗЖ і колишньої партії регіонів скрізь, де їм дають таке слово. І вже тоді цю інформацію підхоплюють не дуже проросійські медіа в нас. Окрім того, що Україна нібито це недодержава і не має окремого майбутнього від Росії, там люблять поширювати ще кілька наративів. Наприклад, про те, що в Україні йде громадянська війна, а не російсько-українська. Про те, що владу тут контролює США, а не ми самі їх обрали. Про те, що у нас трапився державний переворот і взагалі фашисти і радикали знищують Україну. Ну налийте мені крові младенця, ну а? Якщо брехню повторити 100 разів, вона не стане правдою. Але у неї починають вірити. Саме тому Росія продукує свою версію історії, свою версію політики і називає Україну проєктом «Антиросія». Повна збірка такої брехні з'явилася ще у липні на сайті Кремля під іменем Владимира Путіна. Добре, що нарешті на сайті Кремля почали писати українською мовою. Ще би дати підучили. А то опублікували з помилками. Ну, наприклад, про те, що Емський указ, той, який забороняє діяльність українською мовою, видачу українських книжок, підписали, мовляв, у 1872 році. Звісно ж, це неправда, тому що його підписали у 1876. Так, цю помилку потім виправили, як і низку інших, але веб-архів все пам'ятає.
Разом з командою фактчекерів ми розбили цей опус Путіна на 130 тез і перевірили кожну із них. Там щонайменше 105 маніпуляцій і 58 відвертих фейків, тому що деякі тези містили і брехливу, і маніпульовану інформацію. Лінк на сайт в описі до відео. А взагалі хочу звернути увагу на те, як Путін поширює наратив про те, що Україна – це проєкт антиросія у світові медіа. Спочатку тезу тестували, злегка спробували перевірити реакцію. І, до речі, не тільки України. І я знайшла матеріал ще за 2007 рік, а це 3 роки після Помаранчевої революції, про те, що зацікавленість Заходу і в першу чергу США не обмежується тільки в зращуванні жовто-блакитної антиросії. Про це написала сміттярка із поширенням наративів російських під назвою «Сталетіє». Потім політики трохи змістили акценти, але про проєкт «Антиросія» згадали уже в 2010 році. Але це стосувалося не України, а Грузії загалом та Міхаїла Саакашвілі, зокрема. Нагадаю, Росія напала на Грузію у 2008 році. І частина наративів щодо України, щодо Грузії просто дублюється. Насправді, ні в Грузії, ні в Україні не існує жодного проєкту «Антиросія». Це наратив і вигадка, це штучно створений фейк самої Росії. У 2011 році видавництво «Ексмо» запустило серію «Проект Антиросія», в рамках якої вийшло 7 конспірологічних книг із такими назвами, як «Доктрина Далласа в дійстві» або «Збігнів Бжезинський зділить Росію пішкою». Загалом, активно піднімати цю тезу по відношенню до України почали з 2012 року. Чим більше впевненості і самостійності ми проявляємо, тим більше пропагандистські медіа пишуть про штучно створений проєкт, який спрямований проти Росії. Судя по всьому, почалася активна робота по проєкту «Антиросія». Це озвучив Путін 14 липня, обговорюючи свої погляди, опубліковані в отій статті про «Один народ». Звісно, цей меседж він повторював кілька разів впродовж року. І кожну тезу підхоплювали як гарячі пиріжки десятки сміттярок. Найгірше те, що тезу про Україну як антиросію винесли у заголовок десятки медіа, в тому числі іноземних. Наприклад, серед гігантів – це Reuters та Аль-Джазіра. І проблема в тому, що більшість користувачів не читають текстів новин та аналітичних матеріалів, а читають тільки заголовки. І таким чином світові медіа легітимізують наратив про Україну як антиросію, яким би абсурдним нам цей наратив не здавався. А ось міністр оборони Шойгу зобов'язав військових вивчати статтю Путіна про Україну, яка по факту є методичкою російської пропаганди про нашу державу. Так, Владимир Путін і ті, хто готували цей матеріал, використали чи не весь арсенал маніпуляцій, який був їм доступний. Замовчування фактів, навішування ярликів, підміна понять, фальшиві аналогії, фальшиві трактування, поєднання правди і брехні, відверта брехня – це далеко не весь перелік технологій, які використовує держава-агресор для просування своїх наративів. Якщо ви хочете, щоб якісь наративи або маніпулятивні прийоми із прикладами я розібрала у одному із відео, пишіть про це в коментарях. Мийте руки, дотримуйтеся дистанції і керуйтеся фактами, бо Росія переписує історію і використовує її як зброю у гібридній війні проти України. Зустрінемося по той бік інфи!